Так, як ми обіцяли, на завершення ми маємо класні новини, тому що я сподіваюся, і ви всі, бо ми тут у ранковій студії точно чекаємо на олімпійські змагання, а ще чекаємо на зв'язок, який відбувається щоразу, щоп'ятниці з нашим класним кореспондентом. Так, і класно, що цей кореспондент знаходиться у Китаї, і це Олександр Ніколишин. Доброго ранку! Доброго ранку! Так, вітаю вас, добрий ранок! Олександре, ми тут, знаєш, все ж таки обговорюємо весь час цю підготовку, налаштовуємо наших спортсменів, беремо їх тут на інтерв'ю. Проте ми знаємо, що цього року нарешті в Пекіні змагання будуть відбуватися не онлайн, а офлайн. І знаємо, що тепер навіть і привітання, і навіть все ж таки розмови відбулися між головою КНР Сі Цзіньпінем, який зустрічався з Міжнародним олімпійським комітетом. І чи міг би ти розповісти, про що вони говорили? Та ось вже в передчутті олімпійських змагань. Що там є такого ще цікавого у вас? Так, справді, вже дуже радісно, що ось такі зустрічі, вони відбуваються нарешті не в онлайн-форматі. Ось голова КНР Сі Цзіньпін зустрівся із президентом Міжнародного олімпійського комітету Томасом Бахом. Вони зустрілися в Пекіні, у державній резиденції Дяо Юйтхай, як це зазвичай було до епідемії коронавірусу. От, вони поспілкувалися про підготовку до Олімпіади. Сі Цзіньпін запевнив, що Китай готовий до Олімпійських ігор. Процитую, він сказав, що ігри будуть економними, безпечними і дивовижними. Ось, крім того, він сказав, що для Китаю дуже важливо було провести ці Олімпійські ігри, адже це сприяло розвитку багатьох сфер. Наприклад, досить стрімко останніми роками розвивалася індустрія спортивних зимових видів спорту. Також, як я раніше розповідав, Китай прагнув залучити більше людей, а точніше 300 мільйонів людей до зимових видів спорту, і зараз це стало реальністю, зазначив голова КНР Сі Цзіньпін. Томас Бах, до речі, сказав, що це просто безпрецедентне досягнення. Також подякував Китаю за таку ретельну підготовку до Олімпіади і сказав, що він вірить у те, що змагання у Пекіні будуть безпечними і будуть, звісно ж, яскравими. Також Томас Бах вже цього тижня взяв участь ще в одному заході, який вже організувала міжнародна наша медіакорпорація Китаю. Це такий був перший глобальний форум з інновацій у медіа. У ньому взяли 145 медіаорганів світу. Говорили про те, як використовувати різні новітні технології у висвітленні спортивних подій, точніше Олімпіади. І тут медіакорпорація Китаю ділилася вже своїм досвідом, адже кілька місяців тому ми відкрили спеціальний олімпійський канал, який веде мовлення у форматі 8K. Тому було про що розповісти. Ну і що ще хочу сказати, Олімпіада відкриється буквально за тиждень, у наступну п'ятницю. Церемонія відкриття, звісно ж, обіцяє бути дуже яскравою, дуже цікавою. Я думаю, багато хто пам'ятає, наскільки яскравою була церемонія відкриття Олімпіади у 2008 році. Тоді головним режисером цього дійства був знаний китайський кінорежисер Чжан Імоу, мабуть, один із найвідоміших. Цього разу він також режисує церемонію відкриття, тому я вірю в те, що буде неодмінно щось цікаве. І напередодні відбулася репетиція, до речі, церемонії. Вона відбулася на місці у Пташиному гнізді, так називається цей стадіон, де відбудеться церемонія відкриття, як і у 2008 році, знову таки. Що там було, не показували, ми не знаємо, середину людей не пускали, але можна було побачити грандіозний феєрверк над стадіоном. Ну, чекати залишилося недовго, вже наступну п'ятницю о 8 годині вечора за Пекіном дивимося церемонію відкриття Олімпіади. Нічого собі, навіть репетирували феєрверк. Це вже вражає, якщо чесно. Я надіюся, що коли репетирували якраз феєрверки, люди змогли це побачити і сказали, ну, непогано буде, прийду, подивлюся. Ми ще знаємо, що раніше, ніж відкриття Олімпіади, буде Новий рік в Китаї. Як знаємо, що називає свято весни. Розкажи, будь ласка, про традиції, як зараз зустрічають сучасні китайці це свято. Ну, перш за все, хочу сказати, що традиційно ось ці новорічні свята, вони у Китаї тривали
15 днів. З першого дня Нового року по 15-й, 15-те число – це свято ліхтарів. І ось свято ліхтарів воно традиційно закривало ось ці гуляння новорічні. Зараз, звісно, 15 днів ніхто не відпочиває, але дають людям офіційних 7 днів вихідних. І це такі головні, можна сказати, канікули у році. І головне свято у році, відтак всі намагаються повернутися додому на цей час, щоб зустріти Новий рік із сім'єю за святковим столом. І ось ця передноворічна вечеря, яка відбувається в останній день року, що минає, це, звісно, головна подія для кожної сім'ї у Китаї. Святковий стіл, він дуже багатий, але головна страва – це пельмені. Китайською мовою називається дзяодзе. От чому саме пельмені? Є така версія, що в стародавній версії китайської мови вираз «їсти пельмені» він був співзвучний із виразом «час після півночі». Отже, цей процес споживання пельменів набув значення приходу Нового року. А ще вважається, що у тісто разом із начинкою загортається щастя в Новому році. І також прийнято у Китаї у один із пельменів вкласти якийсь сюрприз, наприклад, арахіс. І тому, хто отримує цей пельмень, хто з'їсть цей пельмень, буде щастити у Новому році. І взагалі не тільки поїдання пельменів, важливий процес, ще важливіший процес – це приготування, адже усі пельмені ліплять всі члени родини разом. І це, знаєте, така дуже відбувається у теплій душевній атмосфері. Паралельно всі дивляться новорічний гала-концерт на центральному телебаченні Китаю, яке зараз є частиною медіа-корпорації Китаю. І це вже теж така нова традиція. І вже, знаєте, виросло покоління китайців, для яких це такі дуже теплі, дитячі спогади, як вони дивилися концерт, ліпили пельмені і чекали Новий рік, чекали на щастя. Ну, в принципі, схоже, як у нас. Тільки у нас олів'є роблять під концерт. Уяви собі пельмені з олів'є. Дуже смачно, мабуть, було б. Олександре, а ти взагалі як до пельмені ставишся? З любов'ю чи краще олів'є? Краще вареники, я би сказав. О, клас! Видно, що я українець одразу. Ми ще раз дякуємо за те, що розповів такі класні новини із Китаю. До наступних зустрічей. Надіємося, що ти з нами ще поспілкуєшся, бо ми розуміємо, що все ж таки Олімпіада. Обов'язково. Дякуємо тобі ще раз. Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що надалі будемо старатися та дивувати вас якісним контентом. А від вас лише проханечко. Ось такі вподобаєчки, ваші коментарі і дзвіночки, щоб ви не пропустили нічого.